Зі слів Володимира Гройсмана, про успіх адміністративної реформи говорять конкретні цифри. З 2014 року місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів гривень. А за 8 місяців 2017 року власні доходи місцевих бюджетів 366 об'єднаних територіальних громад зросли більше, ніж на 85%. Збільшення коштів означає розширення можливостей для успішного розвитку громад. Це і нові дороги, і садочки, і майданчики, а також інвестиції та, звичайно ж, бізнес. А тому рухатися і далі в цьому ж напрямку стимул є. А держава, зі слів прем'єра, цьому максимально сприятиме. З 1,5 мільярда до 1,9 мільярда ми збільшили фінансування відповідної субвенції підтримки об'єднаних територіальних громад. В цілому 12,9 мільярда буде регіональна підтримка, підтримка децентралізації, в тому числі 5 мільярдів субвенцій на соціально-економічний розвиток. Ці цифри є абсолютно безпрецедентні. Разом з тим Володимир Гройсман наголосив, що знає про гальмування децентралізації в областях. На питання одного з журналістів про об'єднавчі процеси в нашій області пообіцяв розібратися з позицією голови Закарпатської ОДА з приводу реформи місцевого самоврядування. Питання об'єднання громад важливе, і якщо хтось його намагається гальмувати, він робить неправильно. Я проаналізую, що відбувається конкретно, і подумаю над тим, як я можу бути корисним. Також прем'єр-міністр презентував основні показники державного бюджету України на 2018 рік. Дохідна частина бюджету запланована у сумі 1 трильйон 155 мільярдів гривень, що на 181 мільярд гривень більше показника 2017 року. Серед пріоритетів 2018 фінансового року збільшення видатків на обороноздатність країни на 25% – 165,3 мільярди гривень та будівництво доріг – 46,7 мільярдів гривень, а це 4 тисячі кілометрів оновлених автошляхів і 50 мостів. Зросте і мінімальна заробітна плата. На наступний рік ми закладаємо зростання мінімальної заробітної плати 3723 гривні, ще плюс 500 гривень. Далі будемо дивитись. Якщо економіка буде нормально реагувати, ми зможемо підвищувати мінімальну зарплату, ми будемо це робити. Наступного року в Україні має запрацювати медична реформа, що передбачає нову модель оплати послуг. Замість фінансування медзакладів вводиться оплата фактично наданої медичної допомоги конкретній людині. Гроші йтимуть за пацієнтом. Людина звертається в медичний заклад до конкретного лікаря за допомогою, а держава перераховує кошти в медзаклад, у якому працює лікар, або безпосередньо лікарю, якщо він має власну практику, наголосив Володимир Гройсман. Також не забули про програму «Доступні ліки». В наступному році ми збільшуємо до 1 мільярда фінансування безкоштовних ліків. Ми розраховуємо, що більше 15 мільйонів українських громадян отримують доступ, чи буде виписано більше 15 мільйонів рецептів безкоштовних для українських громадян. Також ми будемо розширювати нозологію щодо забезпечення безкоштовними ліками. У бюджеті 2018 року заклали і видатки на підвищення заробітної плати вчителям на 25%. Прем'єр також наголосив, що до 2020 року мають зникнути черги до дитячих садків. Окрім того, у 2018 році заплановано модернізацію початкової школи. Ми 1 мільярд вперше направляємо на модернізацію навчального процесу в перших-четвертих класах. Я би хотів, щоб і методики навчання були сучасними, і обладнання, на якому навчають наших дітей, було сучасним і конкурентним. Тому зараз ця програма буде реалізовуватися в наступному році. Ще одним важливим пунктом, який прокоментував Володимир Гройсман – сфера лісового господарства. Прем'єр зазначив, що не помічає позитивних зрушень у цій галузі. Тим часом лісівники кажуть, їх дивує така позиція, оскільки вони практично самі себе забезпечують заробітними платами. А також всі декількасот мільйонні надходження відправляють у центральний бюджет. Проте глава уряду зазначив, що до діалогу і пропозицій готовий. Перед тим, як виходити на будь-які протести, потрібно було б, щоб хоча б звернулись в уряд або в Мінагра з якимись пропозиціями. Ми ж абсолютно нормально, конструктивно підходимо до ефективності. Якщо буде пропозиція від лісівників ефективно розвивати господарство, ми завжди будемо це підтримувати. Підтримку в новому році отримає також аграрний сектор і наука. Окрім того, має запрацювати урядова ініціатива захисту бізнесу від так званого маски-шоу.